Доброго дня, вітаємо вас на нашому підприємстві. Ми зараз знаходимося на нашому лазерному комплексі, де виконується лазерна полістка металу. Ви зараз маєте, можете подивитися, як працює наш лазерний комплекс. Металу 10 мм, можете подивитися. І якщо вас цікавить якісна полістка металу, яка потім не потребує більше обробки, тому телефонуйте, зрадіться за поліцію, точкою металу, чорний метал до 20 мм, метал нержавіючої листови до 12 мм, бронза, алюміній до 6 мм. Чекаємо на вас. Гарного вам дня.